Zahraničí, natomiast proszę doktora Andrew Schumana o wygłoszenie referatu Archeologia, logiki, badania, genezy ludzkiej wiedzy. Witam. Mój referat będzie też poświęcony odpowiedzi na pytanie, czym jest logika. Tylko ja zacznę nie z czasów greckich, ani z Kanta, tylko z Schillinga. Temat referatu będzie, pod tytułem Archeologia logiki, badania w zakresie logicznej genezy. Schilling raczej był takim geniuszem, bo proszę uwagę, zaczął studiować na uniwersytecie, kiedy miał 15 lat. To jest naprawdę bardzo wcześnie dla młodzieży tych czasów i teraz też bardzo często w Niemczech studiują na przykład na studiach do 30 lat i to normalnie, a Schilling zaczął studiować w 15 lat. Za dwa lata, proszę uwagę, on już obronił pracę magisterską. To też niesamowite, tak? Był takim geniuszem. Dalej, za 5 lat już obronił pracę doktorską. I za 8 lat, to znaczy 23 lata, już zaczął być profesorem na Uniwersytecie Jeńskim. Na przykład Hegel, kiedy porównywać z Schillingiem, в ogóle нигде не был вундеркиндом, нигде не был гениушем. По праве с таким трудом скончил студия на университете. В дипломе Хегеля было написано, что нема жадной здольности до философии. И чекаво, что Хегель был приятелем Шеллинга, только была разница 7 лет, и были такие стосунки трохи дивные. Шеллинг был для Хегеля как особо старше. Хегель был такой барзо молодый, же, не за барзо талиновитый, не гениуш, как Шеллинг. Хегель спробовал теж, когда трафил до Єни, отримати якось становиська професора, тільки що не вдало. Пізніше спробував зачинати якісь виклади, тільки теж студенти не виражали жодних інтересів до тих викладів. Мав такі проблеми. І, однак, мав добрі стосунки з Шеллінгом. Зачинали якісь часописи спільні. Хегель писав якісь артикули в духі філософії Шеллінга і так далі. Коли повідомити, ким був Шеллінг, він був таким попросту гвязда філософії німецької. Коли мовити о тим в часах сполучесних, то можна повідомити, що він був таким гвязда Щечова, в Фейсбуку мав задужу френдів, дуже лайків. Попросту всі мовили о Шеллінгі як о геніуші, що направда то така пришлость філософії німецької. Все було добре для Шеллінга, тільки як все ще скінчило. А все ще скінчило в літах 1806, коли була видрукована перша така правдива ксеншка Хегеля, фенологія духа, так? Фенологідес гайстес. Та ксеншка отримала дуже дуже різних таких, так, то будеш бачити, що то буде філософія, в наступних часах буде філософія Хегеля. Прошу увагу, там є така єдне з пташек, то пташек Шеллінг. То був єдиний по праві професор, який був дуже злий з другої тієї ксьоншки.
З тих часів, з видрукування тих сьоншки, юж не було жодних стосунків між Еглем і Шилінгем. Були приятелі, тільки по сьоншки юж не було жодних стосунків. Нестете. І то був дуже тяжкий час для Шилінга. Прошу уваги, що друг сьоншки Хекля був, коли Шилінг мав 30 лет. Дуже молодий чоловік. І юж не мав жодної пришлощі філософії німецької. Юж не мав жодних інтересів до Сьонжа Кшелінга. Ніхто не читав. Ну, просто був юж таки емеритом. Зостав емеритом 30 лет. І Шелінг мислив, що зробить такого, щоб просто вручити до себе увагу. Щоб просто зачався якась не гегелівська нова філософія. І зачав такий цикл викладів в 41-му року. Цікаво, що виклади були дуже широко анонсовані і були обіцяні, ну, направді, гвязди тих часів, наприклад, гвязди філософії, наприклад, Сьорен Кіркегор, був обіцяний, Бакунін був обіцяний, Олександр фон Гумбольдт, Фрідріх Енгельс був обіцяний. Були обіцяні такі дуже знані назвиська ТВС. І цікаво, що нічого не удало. То була дуже розпоширена інформація, що то буде, напевно, поворот до філософії Шилінга, що юж Хегеля не буде. Тільки нічого не удало. Всі були Всі приїжджали, що то було трохи смутно, неясно, по це то все було, і нічого не вдало. І цікаво, що коли вручиться до тих текстів Шилінга тих часів, та філософія, що називається філософія об'явлення, і просто прочитати цей текст, дуже тяжко витлумачити який-небудь язик, бо цей текст є написаний в язику філософічним тих часів. І всі по-інші мають якийсь такий окрещений сенс, наприклад, по-інші пишіхте, історія. Зараз для нас історія, то історія з часів школи, що мало місце бути в пришлощі. Тільки для тих часів гешіхте, історія, то мілі вони на увазі, що та історія в сенсі Хегеля. То значить розвій по-іншому, розвій по-іншому. І тут Шилінг пише о таких цікавих речах, що існує два роздаї часу. Перший час – то час історичний, geschichtliche Zeit, і другий час – то час передісторичний, vorgeschichtliche Zeit. Що це означає? Geschichtliche Zeit – то час, який об'явився для себе, щоб бути розумовані по-іншому. То означає час в сенсі Гегеля. То коли така діалектика по-іншому, коли мами наприклад, бути як перше поєнче Гегеля, і потім іде такий розвій такого поєнче, і всі поєнче, які мами, постає з цього розвою. То час історичний, так треба розуміти. Тільки Шелінг пише, що ще існує час передісторичний. Що це означає? Це означає час перед історією поєнч. Час перед історією нашого сучасного розуму. І чим є цей час передісторичний? Для Шилінга цей час є часом філософії об'явлення. Vorgeschichtliche Zeit показує нам, чим є ввогулі, в сенсі Шилінга, чим є Бог. Чим є Пан Бог. І цікаво, що
для філософії німецької, філософії німецької 20-го століття, тексти Шелінга тих часів са дуже цікаві в сенсі, що вони дуже виглядають дуже сполучесні. Наприклад, в тим фрагменті можна знайдеш якісь коження філософії Хайдеггера, філософії екзистенціалізму і так далі. Же існує поза часом розвинення поінч Гегеля, існує щось, якийсь дазайн перед та історія. І для мене ідея Vorgeschichtliche Zeit дуже важна. І важливо в сенсі розуміння, чим є логіка, чим є історія логіки. Можемо мати два таких обидних подійща. Перше подійще, що розуміння того в сенсі часу історичного і в сенсі часу передісторичного. І титул реферату «Археологія логіки» в якому сенсі? В сенсі передісторичного, так? Спробуєш розуміти, чим є логіка передісторична. Не в сенсі розвою поняття Гегеля, де все є лінійно, все є ясно, а в сенсі, де взагалі нічого не ясно, де буде об'явлення істотності логіки. Я колись надрукував таку книжку в язику російським «Філософія трансцендентальна». Та книжка була моєю працею докторською. І, ну, нестети, Шелінг мав вже в старощі такі дуже проблеми зі сполучністю. Всі мовили о Шелінгі в дуже звитий спосіб. Ну, моїм зданням не було розуміяно в межі добре, що ідеї Шелінга були, направді, дуже цікаві. І, направді, ідеї Шелінга були в брев філософії Гегеля, і щось можна було з того робити. І чим є час історичний для логіки? Логіка в сенсі вже сучасним повстала на початку 20-го століття, повстала цікаво, що радше в Австрії. Були дві таких потенційних школи. Перша школа Дервінер Крайс, так звана. З тієї школи, школи постали такі назвиски, як Вітгенштайн, Карнап і віля інших осіб. І була теж школа Львовська-Варшавська. І там була збадана, чим є логіка в сенсі формальним. Логіка як наука дедукційна. Логіка, в якій можемо внісковувати з присанків чисто в такий спосіб механічний, то значить автоматичний внісковач. І з тих бадань повстав так званий програм Гільберта. Той програм був формалізацією логічної цілої математики. І, ну, дуже це, що вдало в той спосіб, коли ще розширили. Наприклад, постали нові розділи математики, і в Гоголі повстала техніка комп'ютерова з тих бадань. Можна повідати, що в дуже м'яже програм Гільберта був реалізований, тільки не конечне. Що оказалося, що навіть математика не може бути формалізована логічно до кінця. Це такі твердження математичні, які просто не вдасться формалізувати логічно. І зараз, ну, то такі роздай містики, що доводи математичні не конечні са доводами логічними. І то теж зараз таємниця, чим є логіка сполучесна, які вона бенже мала в пришлощі якісь нові керунки. І ту теж цікаво повідати, що зараз вже програм Гільберта не є такий важний, істотний для сполучесної відзи логічної. Наприклад, всі маємо телефон комірковий, який є долучений до, не знаю, Фейсбуку, Вайбер, Скайп і так далі. Тільки був такий професор, він ще пише артикули, Самсон Абрамський, який служив так званий рахунок процесів рівнолегих.
рахунок чисто мав такий математичний сенс. І з того рахунку повстало опрограмування, яке зараз є вживане в телефонах коморкових. По це мовим то. Хоча то, що логіка звикла, логіка програми Гільберта, є логіка Лінньова. І Самсон Абрамський показав, що так логіка, ну, вона є добра, через алгоритм все можемо її збадати. Тільки хоча то, що, наприклад, коли створюєш рахунок для процесів, не вдасться, що все лінієризовувати. Що все такі речі, які бенду рівнолегли. І треба створюєш рахунок для процесів рівнолеглих. І дуже повстало зараз таких логік, вже поза програмам Гільберта. Зараз побачимо, чим був програм Гільберта для історії відзи логічної. Був такий дуже знаний польський логік Йозеф Марія Бохінський, який почав подання історичне і просто дуже цікаво показав, що логіка в сенсі співчесним, в сенсі Гільберта, вже мала якісь такі кожені в працях філософічних від часів старогрецьких. І написав дуже ксьонжик, і цікаво, що спробував показувати, що навіть удовольнення, навіть твердження о існенні Пана Бога Ансельма має такий сенс логічний в сенсі логіки модальні. І потім дуже знаний професор логік Курт Гьодель використовує якісь ідеї, удовольнює, що в рамах, при таких і таких присланках, в рамах логіки модальної Бог направду існіє. І ну, для мене професор Бахінський є дуже важлива фігура, бо він показував, що направду можна знати кожені співчесної логіки в сенсі програми Гільберта вже в працях з часів середньовічних і так далі. Інна такий самий професор, який зробив бадання історії логіки в сенсі Geschichtliche Zeit, був Ян Лукасєвич. Він, по-перше, формалізовував силогістики Аристотелеса і формалізовував логіку модальну Аристотелеса. І дві речі дуже цікаві. Що оказалося, що Аристотелес не тільки збудовував якась логіка для розумування в часах грецьких, щоб вміти якось наження для, наприклад, справ сондових, для удовольнення тих речей, тільки рівніш він створив логіку, яка може мати сенс такий символічний, формальний в сенсі програми Гільберта. Що все присланки, все регули і все доводи. І зараз, чим може бути перед логіка бадання з історії логіки в сенсі Vorgeschichtliche Zeit? Хоча я теж, коли Бохінський і Лукасєвич спробували показати кожені логіки в старожитності, вони показували, що то, що є зараз, є вже, ну, направду, чимось дуже важливим, і логіка не може бути чим іншим. Логіка може бути тільки в такий спосіб, як вона розумована в програмі Гільберта. Тільки зараз питання, а чи направду всі праці логічні, які були в Чечні, перед програмом Гільберта, вони були в сенсі тільки програми Гільберта, а чи ще ні? Могли бути якісь цікаві навіть формальні регули поза логіка класична, поза логіка програми Гільберта. І є, ну, такі знані назвіска для логіків Дов Габай, який працює в Лондині і, ну, з єдних таких гвязд в логіці символічній. І він зараз робить такі бадання в так званій логіці томудичній. І робить бадання в сенсі того, що
Co jest takiego, co jest na pewno poza programem Гільберта? І все-таки якісь нажиння логічні, математичні, які можемо вживати навіть в сучасній інформатиці. І моїм зданням, то є цікаво, що зараз історія логіки не є в сенсі того, щоб збадати, що так і так і регули формальні, які вживаю в програмі Гільберта, були вживані рівніш в тих часах. Могли б ще регули, дуже важливі, які ввогалі ніде не були ще вживані в мисленні сполучесному, в логіці сполучесному. Ну і там вже видруковане кілька ксьонжек. Ну і може такий приклад. Такий парадокс з Талмуду, парадокс правний. Хоч я теж, хтось здецидував дати розвод жоні на варунках, такий варунковий розвод. Коли вона знайде такого менжа, наприклад, 61 марця, то втеді розвод 1 стичня мав завартость. Такий варунок розводу. І хоч я теж в причалі тим між 1 стичнем і 31 марцем, вона ж мала інне маженство, а потім зробив маженство відповідно з варунковим розводом. І зараз питання. Вона мала вже два маженства перед 31 марцем. Чи попереднє маженство має якісь завартость чи ні? І ввогалі, чи розвод зараз має завартость чи ні? За допомогою логіки лінійної неможливо відповісти, бо тут є така пентля правнича. Може бути рівночесні кілька відповідей, які будуть удовольнені. Кілька відповідей. Там чи цунамі відповідей може бути удовольнені. В рівний спосіб. І то значить, що мужчини вживають якихось інших нажиньчих логічних, щоб просто не було таких пентлів правнічих. І то такий приклад з ксьонжек Габая, і там була створена такий систем логіки темпоральних, який вже немає таких пентлів, таких парадоксів. І моя теза є така антинатуралістична. Моїм зданням логіка не є укоренена в нашому мисленні в такий спосіб, що логіка мусить повстати деколік в історії людській. І такий цікавий приклад з розумувань хінських. Хоч я теж в Хінах до ляд, ну, просто до 20-го століття нашої ери, не було жодних бадань логічних. І то не самовіто, то просто не можна в жодний спосіб об'яснити, бо хоч я теж в Хінах були тлумачення трактатів логічних буддистів разом з трактатами так званої школи Йогачара. І хоч я теж по це тлумачення були, а нікт не цитував, нікт не читав. Ну, дивно. Тяжко витлумачиш, як то могло стати. І такий приклад з розумування муїстичного. Хоч я теж plural forms могли не бути вживані в язиках хінських, могли бути вживані, а могли не бути вживані. І тут такий приклад, де не є вживаний plural form, і такий трохи смішний. Єдин конь є конем, два конь є теж конем. Ну, тіди помислять, що такі бджмі дуже парадоксальні. І хочу теж для логіки дуже істотне вираження поєнч огульних і поєнч чеголових. Поєнч огульні, поєнч, з яких можемо внісковувати, поєнч чеголових. І для хінського мислення просто не було такого вираження. І втеді, ну, просто не було
Людіки все ще Арістотелеса, все ще Стоїков, все ще Схоластиков і так далі. І то показує, що може бути так, що цивілізація є дуже розвинута, цивілізація є технічна, а людіки все ще співчесно нема, як в цивілізації хінській. І скон ввогалі повстала людіка, по-перше. Є такий кодекс правний, і увага, кодекс правний, який повстав 4 тисячі років тому. Просто не самовіта, 4 тисячі років тому повстав кодекс правний. Там кодекс є цитат кодекса Карнего. І прошу увага, всі здання як імплікація. І то означає, що децизія сонду ма постач регулює логічний модус понінс. Якщо А, то Б, сонд децидує А, втеди Б, втеди кара бенче так і так. Відповідно з імплікацією. То означає, що якісь юж такі розмивання формальні, юж мусили бути для шумерів, так, 4 тисячі років тому. Коли навіть регула правна, ма постач просто регулює логічний модус понінс, який є ввогалі одна з найважніших регул внюскування. І зараз попадшимо на кодекс грецький. Там кодекс вже не такий старий, 50 років до нашої ери. І тут теж попадшимо, що регула правна ма постач імплікації. Ну, ту імплікація така ще з іними логічними зданнями. І оце хоче то. То хоче то, що напевно мовить, що людіка зачалася від греків. Ну, неможливо. Був ж розвинений контекст. Наприклад, контекст джал правних, коли віємо, знаємо, що внюскуємо в такий спосіб, в такий спосіб, що можна вживати модус понінс, щоб удовольнити децизію сундову і так далі. І вже щось було. В який спосіб була та протолюдіка, зараз тяжко повідчити, тільки то є дуже важлива цеха, що ввогалі кодекси правні і ввогалі право повстало тільки в єдній цивілізації. Тільки у шумерів. Ну, тяжко повідчити, як то, що стало. Не було таких кодексів вчасніших. Не знайшов. Навіть кодекси єгипетські не мають постачі імплікації. То значить, що повстала на якихось варунках така культура дуже розвинута, культура правна, де всі сонди мушуть бути удовольнені через регули якісь внюскування. І зараз побачимо логіка індійська. Дуже цікаво, що найстарші сутри, так звані Мімансо сутри, повстали десь 300 років до нашої ери. І в Мімансо сутрах все-таки дуже цікаві регули логічні, як можемо удовольнити через відзо різних пісм святих, через відзо від, як можемо удовольнити якісь такі щеголові роздає заховиви. І там десь понад 20 різних регул, ну, регул таких протологічних в Мімансо сутрах, і цікаво, що в праві індійським, в праві хінду, зараз уживають теж регули внюскування Мімансо. І увага, дуже цікаво, що кіди для шумерів текст є розпотребований як текст тільки на варунках, що цей текст є писемний. Текст мусить бути писемний. Мусить бути якась умова між нами,
може як кодекс карний, може як умова гандльова, любцощинного, тільки текст є письменним. Для цивілізації індійської текст був розпатрюваний не як письменним, а як усним. І дуже цікавий факт, не знаю, значить чи ні, що перші документи писемні цивілізації індійської 300 років до нашої ери. Нічечні. І вже по експансії Олександра Македонського. То означає, що був такий ж вплив цивілізації західній, щоб просто повстала писемність в цивілізації індійській. Не було запотребування. Цивілізація була така усна. І міманса, для чого повідчав міманса, дуже цікаво, що показує, як можна робити внюскування на варунках, вже не існує якісь тексти писемні. Щоб просто тексти такі, якісь усні віди. І коли показуєш, як ввогалі був такий розвій логічний, то все починається від якихось протологіки шумерів. Зараз трохи тяжко на ґрунті бадань текстологічних побачиш, як все виглядало, бо не за дуже текстів заховалося. І від логіки шумерів маємо дві бранжі. Перша так звана логіка індійська, тільки вже під впливом логіки міманса. Бо логіка індійська повстала тільки, наприклад, Ньяя Сутри, то вже останні дані були записані, повстали десь друге століття нашої ери. Дуже пізно. 60 років пізні, ніж Арістотеліс мешкав. І тільки логіка індійська повстала як такий гібрид. Гібрид міманси і гібрид впливів логіки грецької, які мали місце. І друга бранжа – то логіка грецька, римська, схоластична і так далі. І для мене то цікаво, що, ну, маємо знання, то є доводом таким антинатуралістичним, що попросту в оглі логіки могло не бути. Коли щось не було, наприклад, не було якийсь незрозумілий спосіб запотребувань шумерів служити культури правнічого. Коли не було б культури правнічого шумерів, то не було б логіки, бо не було б тих текстів, де в нюскуємі в такий спосіб. Ну, можна ще повідати, що логіка... Ну, такі бадання, о яких зараз повідчав, вони ж потребує в дуже м'яже справдзання вже даних археологічних. І, наприклад, ну, коли бенду питання, я мог би повідчити ще на тему логіки індійських, бо дуже дуже нових здобитків на цю тему, так. І, ну, дякую, дуже може. Дякую за секунду часово. Прошу. Co do tego, jak należy rozumieć Pana argument za tym nienaturalistyczną interpretacją logiki, jeśli tak można powiedzieć. No, na przykład... Ja powiem, a Pan mi powie, czy to tak. Pan po prostu mówi, że gdyby logika miała zakorzenienie w naturze, to musiałaby się ujawnić w każdej kulturze, tak? No coś takiego. A jeśli się nie ujawnia, to znaczy, że ona nie z tej natury pochodzi. Хоч і теж логіка повстала тільки виключно в цивілізації шумерської. І то дивно, що як то могло все стати. А можу ще щось спитати при оказі? Це таке мале питання. Мінавіть, якщо się twierdzi, так як twierdził професор Woleński, що логіка є якось zakorzeniona в budowie mózgu, то чи wtedy з цього не виникає wniosek, що się jej nie powinniśmy uczyć, бо вона już powinna сама з нас wychodzić? Woleński nie twierdzi. Tak twierdzi Tokarz.
No a jak twierdzi profesor Woleński? Woleński twierdzi, tutaj, że to jest... Że dedukcje są zawarte w funkcjonowaniu... Ale trzeba ich się... O, tak, on twierdzi, ale to po co się wtedy uczyć, skoro ona i tak jest, to po sama powinna z nas wychodzić. Że, o to mi chodzi. On twierdzi, że logika jest rzeczą ewolucyjną, że ona jest potrzebna jako dla po prostu rozwoju ewolucyjnego, że ma korzenie jakieś w naturze i potrzebna w rozwoju ewolucyjnego. Moim zdaniem, ну, я є тим радше трансценденталістом, бо я почав студовувати філософію як філософію трансцендентальну. І моїм питанням логіки можуть бути різні. Зараз маємо логіку, яка повстала від культури правничої. Наприклад, Міманса мали якось інший потенціал для розвитку такої віці протологічної. Може, щось і вдалося, щоб, наприклад, зробити не на пойомі текстів писемних, якісь такі регули розмовання, на пойомі текстів усних, як то робили Міманса. Очевидно, що Міманса не зробили все до кінця, а потім вже був моцний вплив від сторони Ньяя і від сторони логіки вже формальної. Прошу, будемо слухати. Zadał Andrzej, pytając, co to jest ta logika profesora Wolińskiego. Ja myślę, że tak najprościej mówiąc, są takie dwa rozwiązania. Myślałem, że w pańskim referacie to znajdą. Albo jest tak, że są obiektywne prawa logiczne, istniejące niezależnie od naszych subiektywnych sądów, po prostu byt jest logiczny. I to jest bardzo częsta teza. Od starożytności była powszechnie akceptowana. Świat jest kosmosem, rządzą nim prawa. Podstawowe prawa, które rządzą kosmosem, są prawami logicznymi. To jest tym i zarazem nie może być tak, że nie może być tym, czym jest. Prawo tożsamości i kolejne. Czyli po prostu wtedy mamy taką bardzo prostą historię. Logikę odkrywamy ze świata. Tak samo jak prawa fizyczne, czy chemiczne, czy jakiekolwiek inne. To jest sprawa odkrycia. Ale może być inny pogląd. Ja za nim optuję. Ja nie przyjmuję, że świat jest logiczny. Świat jest takim chaosmosem. Wszystko jest jakoś określone. I z tej określoności wynikają jakieś relacje, które są bardzo różnorodne. Nie ma dwóch rzeczy takich samych we wszechświecie. Ani dwóch ludzi. Są podobni. Ale może być inne rozwiązanie. Może być takie rozwiązanie, że logika kształtuje się w praktyce, w naszych działaniach. Choćby ze względu na przekaz informacji. Są pewne drogi, takie nazwy ścieżki, którymi jeżeli poruszamy się, łatwiej dochodzimy do celów. I one, te ścieżki się są wydeptywane, tak jak w trawie, w lesie. I później zaczynamy chodzić tymi ścieżkami. Czyli tak się formułują w działaniach praktycznych, formułują się prawa logiczne. Co to znaczy? To znaczy, że nie wszyscy ludzie takie same ścieżki wydeptują. Co więcej, może i są tacy, którzy żadnych nie wydeptują, choć trudno taką sytuację znaleźć. Ale pewne z nich, ze względu na ich specyfikę, my je uznajemy, tak jak uznaliśmy prawa logiki w naszej kulturze. Bardzo mi się podobało, jak pan mówił o tych Chinach i o tych Indiach. Ja miałem mówić, jak profesor Woleński mówił, ale nie wypadało mi tak bardzo krytycznym być w tym myśleniu krytycznym i powstrzymałem się od tego. Ale jest taka rzecz. Trzeba pamiętać, że język chiński jest zupełnie różny. Na przykład dla nas jest oczywistym, że jest teraźniejszość, przyszłość i przeszłość. W Chinach nie ma przyszłości. No i kto by powiedział, no co, nienaturalna jest przyszłość? Tak. Więcej, w kulturze europejskiej do pewnego czasu też do przyszłości nie przywiązywano wielkiej wagi. W kulturze, Fromm o tym pisze. W kulturze, no nie wiem na ile, ale chyba znam się, jak napisał to. W kulturze Indii nie zachowuje się prawa niesprzeczności. Tam
woda może być Bogiem i może być wodą. Nie ma tak, że jest tym, a czym innym nie może być. Tak. Kultura europejska faktycznie wypracowała takie ścieżki, które my nazywamy logicznymi. I myślę, że w tym chyba trzeba byłoby szukać tej archeologii logiki. Dlaczego to się stało, że w kulturze europejskiej ci Grecy wypracowali te ścieżki? Problem tego pisemnego procesu to trochę inaczej było. W Rzymie też był pisemny proces. W pewnym okresie za czasów cesarstwa wprowadzono pisemny proces. Nie było już tak, że strony tam się dochodziły, tylko wszystko musiało być napisane. Może wzięli z Mezopotamii, czy tam z Koniną tego. Ale to wskazuje na to, że różne kultury miały swoje drogi. Mają swoje drogi dochodzenia do czegoś. Na przykład to było, powiedzmy sobie, że kultura Mezopotamii była kulturą prawniczą. Choć mało się na to, że to chodzi o kodeks Hammurabiego przede wszystkim. No, mówi się o rzymskiej, że była prawniczą. Ale to jest ciekawe, jak były formułowane zasady prawa w Rzymie. No, digesta to są już późne, ale prawo 12 tablic na przykład, jak to tam było. Bo może są podobieństwa. To tylko tyle, bo cóż tego. Chciałem uzupełnić to. Dziękuję za pytanie. Ja całkiem zgadzam się, że raczej trzecia wersja będzie prawdziwa, że to znaczy, że mogą być różne ściążki, tylko chodzi o to, że jakaś droga się okazała bardzo korzystna dla cywilizacji. Dlaczego na przykład europejska cywilizacja się okazała tak rozwinięta? Moim zdaniem to też związано z prawem. Chodzi o to, że prawo rzymskie, ono było prawem tak zwanym apriornym. To oznacza, że muszą być jakieś reguły dla wszystkich, wnioskowanie jako dedukcyjne z tych reguł i musi być konsensus. Teraz bardzo ciekawa historia z Soborem Prawosławnym, nie wiem, znacie lub nie, że kilka kościołów prawosławnych zdecydowali wycofać się z Soboru, na przykład kościół moskiewski. I teraz taki problem, czy będzie wtedy decyzja tego Soboru wadliwa lub ona będzie prawdziwa. I ciekawe, że ona będzie prawdziwa. Dlaczego? Bo był najpierw konsensus, że ten Sobor będzie miał miejsce. I wtedy, że Soboru nie będzie, może być tylko przez taki samy konsensus, kiedy wszyscy zgadzają się, że tego Soboru nie będzie. To prawo rzymskie. І зараз цікаво, що то означає, що навіть коли кощову московського нема, не є стобісні в собі, так, на крыше. І то ніс не дає. То означає, що децизія собору буде мала завартощ рівніш для кощову православного. То цікаво, бо право римське, через консенсус. Коли всі децидують, що так, змінюють консенсус можна тільки через те, що всі знов децидують, що буде не так. І право апріорне було римське, і вживали ж логіку Аристотеліса і так далі. І цікаво, що було дуже розвинуте право, друга вінжі від шумерів, було дуже розвинуте право так зване арамійське, люб ахеменіцьке, бо цивілізація арамійська, то була цивілізація в тих лятах Ісуса Христуса найменше. Прошу уваги, цивілізація цілий Ближній Схід до Жеки Інд. То була цивілізація, де язиком канцелярії був арамійський. То була не сумніта, а просто огромна цивілізація. І там було вже інне право, право так зване апостеріорне, право прецедентне. І там були, наприклад, внюскуємо вже за допомогою не регул дедукційних, а внюскуємо за допомогою регул аналогії. І вони теж формальні. І, наприклад, в студіях логіки томодичної бадами акурат такі регули внюскування через аналогію. Бо нема просто, в тому чи нема в оголі дедукції.
то не означает, что они не знают дедукцию. Просто право есть иное, не априорное, не римское. И то значит, что просто могли бы еще разные формы развития, даже физиологичные, через разные правила. Але то є ще одна річ, варто вспомнити. Як культури шли різними дорогами. Przecież nie ma jednego języka chińskiego, a wszyscy Chińczycy się rozumieją, jak czytają Zheng Zhipao na przykład, nie? Wszyscy rozumieją, mimo że nie ma jednego języka chińskiego. Mają jeden język pisany, ale nie mówią. I to jest też specyfika kultury. Chińczycy nie muszą się uczyć. Ja się okazuje, że jest tam naprawdę masa różnych dialektów. Proszę Państwa, jeszcze jakieś pytanie? Przekroczyliśmy za planowany czas na nasze spotkanie. Jeśli nie, to dziękujemy. Dziękuję.